Київ, Софіївська площа. Попереду колокольня, а далі Софіївський собор. Це пам'ятник Богдану Хмельницькому закрили. Дуже багато мішків з піском. Там ще бетонні пластини такі закрили, щоб у разі бомбардування пам'ятка менше постраждала. Зараз ми підійдемо в Михайлівський собор і Михайлівський монастир. Там звалено рашистську техніку, яку приволокли з Бучі, з Ірпіня, з Бородянки, з Гостомеля. Люди дивляться і проклинають цю страну. Київ, Майдан Незалежності. Ярши кругом, на случай, якщо танки пойдуть, рашистські, будуть все, весь Хрещатик перекривати. Майдан Незалежності, вулиця Хрещатик.